У Міноборони заявили, що ЗСУ мають зброю, яка не дасть російському Чорноморському флоту рухатися у зоні Криму. Заступник міністра оборони Володимир Гаврилов повідомив, що українська армія має усі засоби, аби загнати Чорноморський флот ближче до Туапсе. За його словами, ці можливості не обмежуються лише системами на кшталт «Нептун». Є і інші. У нас на це спроможності, порівняно з тим, як починалася війна, є такі спроможності. Вони будуть ще більше. І ці спроможності, в принципі, дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку в минулому році ще говорив, загнати весь цей Чорноморський флот, ближче туди до Туапсе, там Новоросійська, для початку. І повністю контролювати не фізично, а не давати їм рухатися в зоні Криму і так далі, і так далі. Над цим робота йде. Дещо ви бачите по спроможності. Тому що ці спроможності, вони обмежуються не тільки системами типу «Нептун», а є ще інші системи. Ми набагато сильніші зараз в цьому питанні, ніж були рік тому. Набагато. І просуваємо в цьому напрямку ще далі. І чим довше буде війна затягуватися, тим менше шансів для російського Чорноморського флоту вижити в найближчій перспективі. Суто через технологічні рішення, які у нас будуть закрити цю тему. Тому хай думають, хай розраховують. Якщо хтось сумнівається, хай чекають.